Вітаємо усіх, хто готовий розпочати новий день програми «Доброго ранку, Черкащино» разом з нами. Доброго раночку, друзі! Нам дуже приємно, що прокинувшись, ви розпочинаєте свій ранок разом з нами. І сьогодні протягом 2 годин прямого ефіру будемо вести його Вікторія Город та Тетяна Зуля. Тож долучайтеся та дізнавайтеся порцію нової інформації. А сьогодні ми будемо говорити про Великий, або як його ще називають, Чистий четвер та Всесвітній день боротьби проти малярії. Так, і ще будемо говорити про підготовку до Великодня і про те, що варто класти до свого кошика. Розповімо про виставку юних майстринь і також поговоримо про традиції святкувань. Не забудемо згадати і про традиційні орнаменти писанок на Черкащині. Тож дочекайтеся цієї інформації, а зараз пропонуємо дізнатися, які ще події відбулися цього дня. Сьогодні, 25 квітня, відзначають Міжнародний день ДНК, який встановлено на честь виходу у 1953-му британського журналу Nature, в якому була опублікована невелика стаття вчених з Кембриджу, англійця Френсіса Кріка та американця Джеймса Уотсона під назвою «Молекулярна структура нуклеїнових кислот» та відкриттю подвійної спіралі ДНК. Цікавий факт, якщо зібрати по одній молекулі ДНК всіх людей, хто живе нині, то вони цілком можуть розміститися в одну чайну ложку і будуть важити близько 1,2 грама. Всесвітній день боротьби проти малярії. У травні 2007 року він був встановлений спільно з Всесвітньою асамблеєю з охорони здоров'я і Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Мета проведення – роз'яснення того, що малярія виліковна, пояснення громадськості необхідності профілактичних заходів, залучення уваги як експериментів, так і науково-дослідних і навчальних інститутів, компаній та фондів до пошуку варіантів розв'язання цієї проблеми. Цей день запам'ятався такими подіями. 1507-й німецький картограф і географ Мартін Вальземюллер назвав новий недавно відкритий континент Америкою на честь Америго Веспуччі, дослідника Нового світу. 1719-й – вихід в Лондоні першого видання роману Даніеля Дефо «Життя і дивовижні пригоди Робінзона Крузо». Книга започаткувала класичний англійський роман і породила моду на псевдодокументальну художню прозу. Її нерідко називають першим справжнім романом англійською мовою. 1901-й – першим американським штатом, де запровадили автомобільні номери, став Нью-Йорк. 1935-й – Шерман Гіфорд та Томас Міллер, президент і віце-президент American Telephone Company, сидячи в Нью-Йорку на відстані 15 метрів, один від одного здійснили першу навколоземну телефонну розмову. Сигнал пройшов відстань у 23 тисячі миль через Сан-Франциско, острів Яву, Амстердам і Лондон. 1953-й в журналі Nature опублікували статті англійських вчених Френсіса Кріка та Джеймса Уотсона про створення моделі просторової структури ДНК. 1954-й фахівці компанії Bell Laboratories заявили про створення перших сонячних батарей на основі кремнію для отримання електричного струму. 1994-й президент України Леонід Кравчук видав указ про тимчасове положення про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення. У цей день народилися 1214-й Людовик IX, король Франції, очолив 7-й і 8-й хрестові походи. Людовик – єдиний із королів Франції, якого Римська католицька церква визнала святим. 1769-й Марк Брюнель – англійський інженер і винахідник французького походження. Батько корабельного інженера Ізенбарда Кінгдома Брюнеля. 1874-й Марконі Гульємо – італійський аудіотехнік, винахідник радіо. Нобелівський лауреат з фізики за роботи з бездротової телеграфії. 1900-й Вероніка Черняхівська – українська поетеса, перекладач. Онука письменника Михайла Старицького, українського письменника, театрального і культурного діяча. 1907-й Микола Трублаїні, український письменник та журналіст. Його ім'ям названо літературну премію за твори для дітей і юнацтва. 1917-й Елла Фіцджеральд, американська джазова співачка. Вона була визнаною виконавцею пісень з Great American Songbook. Її називали першою леді американської пісні та королевою джазу. 1969-й Рене Зельвегер – американська акторка, володарка премії «Оскар» у категорії «Найкраща акторка другого плану» за фільм «Холодна гора». За православним календарем 25 квітня День Ангела відзначають Марфа, Марія, Сергій, Іван, Давид та Василь.
Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Уже зовсім скоро православні віруючі будуть відзначати велике свято Пасхи 2019. А перед цим християни східного обряду традиційно відзначають Чистий четвер. У цей день починається перше приготування до Господнього Воскресіння. Таню, скажи мені, будь ласка, а ти вже пройшла ці всі водні процедури, які потрібно робити у Чистий четвер? Вмиватися холодною джерельною водою або ж із завареними травами? Вікторе, я зроблю це після нашого ранкового ефіру. Домовилися, буду слідкувати за тобою. Вмиватися з травами – це дійсно такий ритуал, який потребує часу. Перед ефіром в мене його не було, тому це була просто звичайна вода. Як зазначає сайт Знай.UA, у Чистий четвер потрібно обливатися або очищення проводити водою, і не тільки вдома у ванні, а можна ще це робити у річках, озерах або ж у лазнях. І при цьому вмивати обличчя прийнято із срібного посуду. Підійде навіть ложка, тому ми будемо шукати сьогодні для тебе срібний посуд і, сподіваюся, знайдемо ту ложку, щоб ти це змогла зробити. Так, також варто не забути прибрати свій будинок. Вважається, що разом зі сміттям йдуть всі гріхи і негативна енергія. Існує повір'я, що на Великий четвер потрібно перерахувати всі свої гроші. І що важливо, не один, а три рази. Рано вранці, в день і після заходу сонця. Люди вірять, що в такий ритуал приманює саме їхні багатства. Ну і, звичайно, у Чистий четвер варто розпочинати випікання пасок, замішувати тісто і починати фарбувати яйця, робити крашенки. Хтось говорить, що це варто робити у суботу, але за традицією цей процес розпочинається саме у четвер. Так, до речі, сьогодні у нас буде така можливість побачити традиційне випікання Пасхи у черкаській родині. Тож дочекайтеся і побачите багато цікавого. І ще за народними традиціями у Чистий четвер потрібно позбуватися всіх непотрібних речей, бруду і сміття. Тобто займатися прибиранням своєї оселі і того місця, де ви мешкаєте. Так, і вважається, що в Чистий четвер категорично заборонено давати будь-що у борг, або ж визносити цінні речі з дому і здійснювати дорогі покупки. Якщо, наприклад, ваша сусідка попросить, наприклад, у вас соль, просто необхідно знайти причину для відмови. В іншому випадку ви віддаєте разом і сіль, свою удачу і щастя. У це православне свято слід робити все неспішно і поступово. Говорять, що якщо людина буде спішити, то вона смішитиме людей, і це саме про сьогоднішній день. Тому без поспіху починайте готуватися до приготування пасок, до фарбування крашенок, плануйте собі, що потрібно вам для цього придбати, що підготувати, щоб ввечері разом із дітьми можна було починати фарбувати, розмальовувати, фарбувати природніми засобами ці яйця, і щоб ваш стіл був наповненим чимось красивим і великоднім. Так, але перед всіма такими приготуваннями варто ще й потурбуватися про своє фізичне здоров'я. Тож запрошуємо вас до нашої ранкової руханки. Доброго раночку, друзі! Нарешті я також вирвалася в спортивний зал. Я також сьогодні на собі спробую різне тренування. Допоможе мені в цьому наш постійний такий тренер Максим Долженко. Доброго ранку! Доброго ранку! Отож, Максима, що сьогодні ви підготували для мене? Сьогодні така буде прийнята естафета, і ми сьогодні попрацюємо з фітболом. Такий м'яч для занять з фітнесом, і він часто є у кожного в хаті, можна з ним теж тренуватися. І зарядку теж ним можна буде зробити. Супер, тоді я пропоную розпочати. Так. Добре, для початку зробимо розминку, і потім приступимо вже до тренування. Окей. Для початку ми зробимо рух руками вдих і видих. Ще раз. Останній. Окей. Правою рукою вгору потяглись, зробили вдих, видих. Лівою. Окей. Добре, щоб не заплутуватися, кийсь вперед. Ми з Вовою таке робили. Крок. Добре, і отак рукою зробити максимальні рухи, випрямляємо, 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 випрямляємо. Воно буде класно на повторах. За рукою раз до себе,
Да, береш праву, береш її за лікоть і тягнеш до себе на 3 секунди. Шию відкриваєш, так красиво стоїш. Ліва, вперед, є. Ліва робить рух. Давай, давай. Максимально випрямляй. Добре. Лікоть. Супер. Чудово. Беремо колінка, щоб красиво було. Тільки дівчачі рухи. Трам-трам-трам-трам. Ставиш, нахилилась так красиво, ручки на стегнах, прогнула спинку, лопатки до центру і так стопою. Тим-тим-тим. Супер, клас. Разом робимо. Випрямляємося. Поїхали. Круг-круг-круг. Великий-великий-великий-великий. Таня вже розігрілася. Ставимо, нахилилась, ручки на стегнах красиво, лопатки до центру, шию відкривай, ногу прямо. О, і стопа. Пам-пам-пам, сильно на себе. Добре, тепер ми поставимо ноги широко, стопи вперед. Сильніше, да, сильніше, сильніше. Є. І ми будемо руки так тримати, красиво. Да, давай. І присідаєш так. Раз. Лікті зігнула. Два, там красиво вирівнялося. Прям витягуйся, воно ж таки буде. І. Раз. Так зігни. Зігни отак. Є. І назад. І ще. Раз. І назад, ширше ще ноги постав. Є. Вниз, ручки вперед, дивись туди. І назад. Окей, вниз. Ну нормально, нормально, давай, давай. Окей, руки вперед, так. І перекати просто робиш. Раз, два. Добре, ще ширше ноги постав, мабуть, дуже висока. Угу, да, присіла. Наліво. Разом зі мною перекоти. Раз, є. Два, вперед дивись, прогинайся. Ще, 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 ще. Супер, можна набрати. Збираємо ноги отак. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. А давай ще раз ноги ширше. І збираєш ноги отак. Раз, два, три, чотири. Окей. Все, ми знову починаємо, тепер ми працюємо з м'ячем. І так, ми можемо взяти фітбол. Бери будь-який рожевий, сірий, який подобається. І почнемо з ним початок роботи. І так, ми зробимо нахил з рівною спиною вниз, коліна трішки зігнуті, подамо руки нагору за голову, активізуємо спину, опустимо вниз і піднімемось вгору. Така комплексна вправа. Готова? І вниз, вгору, вниз, вгору. Чудово, ще раз. Вниз, вгору, вниз, продовжуй. Продовжуй те саме. Вниз, таз назад, вгору і коліна трішки зігнуті. Раз, два, три, чотири, ще два повтори. І ще один. Супер. Так ми виконаємо 3 підходи по 12 повторів. Наступна вправа. Ми виконуємо роботу для ніг. Станемо перед м'ячем і покладемо ногу на м'яч. Жорстко стоїмо, руки внизу, випрямили спину, шия відкрита. Тепер нам маємо нахилитися вперед за руками і присісти на нозі. Чудово. Тепер за руками піднятися вгору. І поїхали ще раз. Раз, вниз. І обережно піднялись вгору. Шия відкрита. Повністю випрямляємо руки перед собою. Руки вище, ніж голова. Тепер ми опускаємо руки вниз. І додаємо ще підйом на носок. І вниз. І тепер у нас більше стало рухів у одній вправі. Поїхали. Раз. Два. Через сторону. Три. Нагору. Чотири. І ще раз. Вниз. Два. Через сторону. Три. Чотири. Стоп. Продовжимо ще разок. Давай я боком. І вниз. Присіла, ручки вперед. Стала. Через сторону. Вгору на носок. І останній. Вниз, стало, через сторону, є. Окей, 4 підходи всього, кожна нога отримає по одному підходу, 4 підходи по 20 повторів. Я думаю, це буде дуже гарний розігрів, сідниці і спина попрацює. Дякую дуже. Дякую вам. Ти молодець.
Отож, повторюйте, і ви будете такі ж здорові і треновані. Після таких зарядок, після таких руханок можна приділити увагу і нашим писанкам, про які ми сьогодні будемо з вами говорити, і не тільки говорити. Фарбовані яйця або ж писанки, або крашенки, як ми їх називаємо, є невід'ємним атрибутом великоднього столу. Тому будьте готові, що ми сьогодні будемо експериментувати тут у студії і щось... Мені дуже хочеться, щоб це було щось красиве і цікаве для мене особливо. Вікторія, я вважаю, в тебе все вдасться. Ти спробуєш, і в тебе будуть неймовірні писанки, які ти зможеш потім взяти собі навіть додому. Ну, я тобі скажу, що на сайті телеканалу «Рівне 1» ми знайшли декілька порад. Щоб зберегти шкарлупу цілою до кінця варіння, яйця треба близько години протримати при кімнатній температурі. У воду бажано додати трішки солі, також можна на одному кінці яйця проколоти таку невеличкий отвір, щоб фарба лягала рівніше. І от перш ніж фарбувати яйця, їх необхідно знежирити, протерти таким мильним засобом або ж спиртом. А тепер про самі способи фарбування яєць. Я дивлюсь картинку, і тут намальована, вірніше, не намальована, а фотографія, да, із кольорової капусти. То, до речі, буде дуже гарний колір синій. Але традиційно ми використовуємо, я особливо і в моїй родині, лушпиння цибулі. І якщо ви хочете, щоб яйце мало колір надто яскравий, темно-коричневий, то цього лушпиння має бути у рази більше, ніж зазвичай ми збираємо там у кастрюльку чи у чавунчик. І для того, щоб це забарвлення було довготривалішим, варто спочатку відварити самостійно, а потім уже через хвилин 30 туди занурювати яйця для того, щоб вони і пофарбувалися, і зварилися. Так, ну а щоб яйця вийшли такого жовтого кольору або ж золотистого, їх фарбують за допомогою березового листя. Відвар готується з листя як сухого, так і молодої берези і настоїться біля півгодини. Яйця вимити, опустити в теплий настій, варити 10 хвилин після кипіння, виняти і остудити. Вже варені яйця можна натерти соком буряковим або ж морквяним. Варто ще покласти яйця в каструлю, залити їх водою, додати чайну ложку оцту, кип'ятити 15 хвилин з натуральними фарбниками. А ще є спосіб фарбування яйця незвичним і смачним приправою, куркумою. І зараз дуже популярний цей спосіб фарбування. Так само ви зможете пофарбувати буряком або чорницею і отримати яйце світло-червоного кольору. В оранжевий, ми вже говорили, можна пофарбувати у лушпинній з цибулі, ясно-жовтий дає апельсин або лимон, або ж морква, ясно-зелений листя шпинату чи кропиви. Зелений колір можуть дати звичайні зелені яблука. Мені, правда, дивно, яким чином це варто зробити, і чи це справжнє яблуко, чи воно, можливо, дуже наповнене хімікатами якимись, і тоді яйця матиме зелений колір. Я гадаю, що це лише натуральне, ти можеш прийти додому і спробувати, потім розказати мені про свої експерименти. Купую яблука Семеренка і починаю фарбувати яйця у зелений колір. Також синій – це листя червоної капусти, бежевий або коричневий – це кава. Тому, якщо ви любите пити каву зранку, ви можете скористатися ще ось таким от рецептом. Все, що залишилось, вилити таке на яйця. Ну, насправді, ще мокрі яйця обкачують в сухому рисі, завертають їх у марлю. В кінці марлі треба щільно зав'язати ниткою, щоб рис прилип до яйця. І варять у таким цибулиним звичайним способом. І тоді виходять такі яйця в цяточку. Для отримання мармурового ефекту потрібно обгорнути яйця в цибулиння і зверху зав'язати бавовняною тканиною. Тоді ви отримаєте такий неймовірний ефект. І мені здається, от на мою думку, це такі досить незвичайні були б саме яйця, тому що ми бачимо вже інший ефект. Ми звикли малювати їх фарбою, барвниками різними, а тут такий мармуровий ефект. І також при фарбуванні можна обмотати яйця різнокольоровими нитками, тоді на них вийдуть різноманітні орнаменти.
Я знаю, що ми з дітьми вдома робили такі незвичні яйця, коли тут вони є зараз листочки. Ми збирали молоду травинки молоді, які зараз і є, вони починають рости. Зривали їх, прикладали до яйця, замотували у марлю і потім опускали у відвар із листя цибулі, із лушпиння оцього. І у нас виходили такі своєрідні природні орнаменти. Ось так. І ще говорять, що якщо ви будете фарбувати яйця харчовою фарбою, то після того, коли ви їх витягуєте із розчину, ви ставите їх у чарочку або у стакан, підставку, і потім можна ще додатково розмальовувати пензликом, поки вони ще не зовсім висохли і не осушилися. І у вас можуть виникнути орнаменти. Вікторія, ми вже проговорили з тобою про такі способи нанесення фарби. Сподіваємося, що вони стануть вам у нагоді. Але все ж таки пропоную дізнатися, як розпочинає свою підготовку до Великодня Андрій Крижанівський. Мої вітання усім глядачам. Ось закінчується Великий піст, настає, приходить все ближче і ближче свято Великдня. І, безперечно, кожна домогосподарка думає, що приготувати на святковий стіл. Саме в цьому ми і можемо допомогти вам. Сьогодні ми будемо готувати такі святкові крученечки солодкі із дріжджового тіста. Не лякайтеся, що вони з дріжджового тіста. Дріжджове тісто ми будемо готувати холодним способом. І готується воно надзвичайно легко. Вам треба буде тільки замісити тісто, дати йому постояти і потім його розробляти вже на крученечки, на такі круасанчики. Що нам для цього тіста треба буде взяти? В першу чергу, як завжди, ми беремо борошно. Борошна 3 склянки ми беремо. 200 грам масла чи маргарину, 1 столову ложку цукру, 1/3 чайної ложки солі, беремо десь 1 чайну ложку ванілі або ж чайну ложку ванільного цукру. Беремо 1 склянку молока і не обов'язково його підігрівати. 50 грам дріжджів і 1 яйце. Начинку можемо робити різноманітно. В даному випадку я підготував родзинки як начинку. Можна використовувати шматочки шоколаду, повидло, ну, безперечно, і горіхи. Горіхи можна перемолоти або подрібнити, перемішати з цукром і також використовувати як начинку. Ну і крім того, ми для цих круасанчиків можемо ще використовувати і макову начинку або ж мелений мак. Що ми почнемо приготування? З того, що ми будемо змішувати, в першу чергу в миску, в якій ми будемо замішувати, вливаємо молоко. Додаємо сюди цукор, додаємо сіль, додаємо дріжджі і розбиваємо 1 яйце. Все це ми повинні старано розтерти до такого стану, щоб дріжджі у нас розтанули, стали, маса повинна стати однорідною. І для цього ми беремо мутовку. Отже, все це розтираємо. Тепер ми додаємо сюди підігріте масло кімнатної температури. Можна його розтопити повністю. І після цього ми повинні сюди додати борошно та ваніль. Я ваніль одразу ж змішаю з борошном. І обов'язково ми повинні борошно просіяти. В процесі просіювання у нас борошно буде насичуватися киснем повітря. І дріжджі будуть гарно працювати, піднімати це тісто. Тому що кисень, власне, необхідний для роботи дріжджів. Тепер ми старано вимішуємо тісто до гладенького стану. В процесі вимішування тіста ми регулюємо кількість борошна. Тому що клейковина може бути різна, якщо необхідно, можете додати трішки борошна ще. Готове тісто у нас повинно бути ось таке, як я вже казав, гладеньке. Воно відстає і від рук, і від стінок посуду. Тепер ми повинні його перекласти в якусь миску, можна накрити кришкою, і відставляємо його на 30-40 хвилин, щоб воно підійшло. Після того, як тісто підійшло, ось ви можете звернути увагу, що без тепла, воно просто стояло отак от саме по собі, воно гарненько підходить, воно збільшилося десь втричі в об'ємі, і тепер ми можемо приступати до приготування, власне, самих круасанів. Тісто досить живеньке, от ви бачите, воно висходилося, гарно піднялося, і коли ми його трогаємо рукою, воно починає осідати. Це говорить про те, що якраз процес бродіння вже відбувся, тобто ми можемо з ним працювати. Для цього беремо велику дошку, підпилюємо її борошном,
І тісто ми повинні розділити на кілька частин. З кожної частинки ми будемо розкачувати коло. Відриваємо шматочок тіста, валяємо в борошні і розкачуємо круг. Тепер нам треба цю заготовочку порізати на порційні шматочки. Для цього ми можемо використовувати ніж або ж дисковий ніж, це буде набагато зручніше. Звичайний ніж або ж гофрований ніж, як вам більше подобається. І ріжемо на радікальні такі частинки. У нас утворюються трикутнички, і з цих трикутничків ми будемо робити міні-круасанчики. З широкої сторони цього трикутничка ми перекладаємо трішки начинки і починаємо згортати до вузького краю. Ось у такий спосіб. І формуємо ось такі заготовочки. Може бути рогалик у нас, або ж це може бути такий круасанчик, який ми можемо звернути підковкою. І те саме робимо з рештою наших заготовок. Тепер ми підготуємо дечко. Безперечно, для того, щоб випікати ці круасани, ми повинні його змастити маслом чи маргарином, чи звичайною олією. Краще використовувати жир, який не має смаку і запаху. Це може бути звичайне сало і звичайний смалець. Перекладаємо сюди ці круасани. І тепер ми повинні зробити підготовку таку для того, щоб у нас була рум'яна скоринка. Ми повинні змастити їх яйцем і можемо посипати або цукром, або цукром з корицею. Обов'язково ми повинні розміщувати ці круасани на відстані один від одного, тому що в процесі випікання вони будуть збільшуватися у об'ємі. І для того, щоб вони не злипалися, були рум'яні з усіх боків, ми залишаємо певне місце між цими круасанами. Беремо яйце, розтираємо його до однорідного стану. І тепер ми змащуємо поверхню круасанів. Бажано це робити по всій поверхні і по бокових частинках цього круасана для того, щоб була рум'яна скоринка рівномірна, не тільки зверху, а й з боків. І перед тим, як ми будемо випікати круасани, ми повинні посипати їх або цукром, або подрібненими горіхами, що нам більше подобається. Можна зробити суміш цукру з корицею. Це буде надзвичайно ароматно і дуже красиво. Чому? Тому що кориця, вона така коричневого кольору, і вона зробить нам ще й такий красивий візуальний ефект на поверхні. Ми можемо використовувати чорний кунжут або білий кунжут. Чорний кунжут також буде надзвичайно красивий на поверхні. Ну і поступаємо з рештою тіста, формуємо такі круасанчики, після цього ми даємо їм постояти хвилин 15-20, щоб вони піднялися, висходилися, як кажуть у народі, і потім випікаємо при температурі десь 220 градусів до рум'яної скоринки на поверхні. Ви бачите, вони так гарно зарум'янилися. Тепер ми можемо перекласти їх на тарілку. Вони готуються, як ви бачите, надзвичайно швидко. Стоїть дуже гарний аромат, тому що пахне кориця, пахне тісто, яке ми випікали. І ось така прикраса нашого святкового столу може бути. Круасани надзвичайно м'якенькі. Найголовніше не зменшувати температуру, тому що в процесі випікання вони можуть засохнути. Тому ми повинні все-таки випікати їх при температурі 220 градусів. Друзі, заряджайтеся гарним настроєм з програмою «Доброго ранку, Черкащино» і будьте натхненними на увесь день. А далі ми передаємо слово нашим колегам з новин.
За повідомленням синоптиків, 25 квітня температура повітря по області вночі 3-8 градусів тепла. На ґрунті заморозки 0-3 градусів. Вдень 19-24 градусів тепла. У Черкасах вночі 1-3 тепла. Вдень 21-23 градуси тепла. Невелика хмарність, без опадів, вітер зміни 3-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск дещо підвищений, впродовж доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться низькою. Суха та тепле повітря в дані години обумовлює високу небезпеку виникнення лісових пожеж, тому будьте обережні з вогнем на природі. Доброго ранку, друзі! Віруючі люди дуже шанують цей день і вважають, що в чистий четвер відбувається оновлення природи людини і всепрощення гріхів. Так, про традиції, обряди та заборони поговоримо детальніше із владикою Іоанном, митрополитом Черкаського та Чигиринського, голова синодального управління військового духовенства. Доброго раночка! Доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Розкажіть нам, будь ласка, яка була історія виникнення цього свята? Чому саме Чистий четвер? Чистий четвер, тому що по традиції іудейській в цей день очищалася вся оселя, все житло від квасного, від того минулорічного і готувалися до нового, до нової закваски, до нового тіста, до пасхальної трапези. І по законам нічого, що нагадує старий рік, із хлібних продуктів не повинно було бути вдома. І в цей день ми, християни, теж свої оселі очищаємо від бруду, від пилу, від цього непотребу, виносимо і робимо якісь приготування до Великого дня між службами, які в цей день дуже важливі відбуваються в храмах. А саме, як ви вже згадали, по оновленню нашої людської природи в цей день Господь дав таїнство причастя тіла і крові своїх, вказавши на хліб оцей пасхальний, на вино пасхальне, що це є тіло його і це кров на очищення гріхів. А саме через це і відбувається оновлення нашої людської природи. Ну і ввечері, вечірня служба присвячена вже спогадам страстей Господніх, ті, які переніс Христос заради нашого спасіння, щоб оновити нашу природу. Говорять, що в чистий четвер потрібно здійснювати звичай таке очищення водою. Що саме входить, якою водою потрібно це робити, що при цьому варто говорити чи не варто говорити, які думки при цьому мають бути? В цей день ми в першу чергу очищаємо свої думки і душі через те, що приходимо в храм, приймаємо святе причастя. Те, що стосується очищення водою, у нас нема такого. По-перше, є свята вода. І якщо і ми хочемо очистити свої оселі після того, як прибрали їх, покропити святою водою, то в кожній оселі віруючих християн завжди має стояти йорданська вода із свята хрещення Господнього. І саме такою водою можна окроплювати свої оселі. А в практиці церкви ще з древності є така традиція саме напередодні Великодня звершувати хрещення. Це ті, які готувалися до хрещення, вони в ці дні вони і приймають хрещення заради Христа, який воскрес. І більше ніякого омивання, якогось особливого у нас нема. Тим більше ми застерігаємо завжди від якихось ритуалів, пов'язаних із святинями, де людина щось наговарює, щось собі наплановує наперед. Це забобони. І саме що потрібно робити? Та це те, що відбувається в храмах і в наших душах. Чому говорять, що потрібно готуватися до Великодня, розпочинати саме у чистий четвер? Тобто випікати або готувати тісто, уже починати розфарбовувати крашенки, а дехто вважає, що все ж таки варто розпочинати цю підготовку в суботу. То коли ж потрібно її розпочинати? Залежить все, що ми хочемо приготувати на Великдень, тому що якщо людина живе сама, то їй достатньо і суботи, щоб приготувати все, що їй потрібно. Але коли це велика сім'я, то, звичайно, господиня хоче наготувати не тільки для своєї родини, ще й для гостей, які приходять в цей день Великодній свято. І тому краще починати все-таки приготування в четвер, в чистий, а субота залишається вже на те, що не встигли в четвер зробити.
Тому що в ці дні, четвер, п'ятниця, субота, йдуть особливі богослуження, і людині потрібно більше помолитися. І саме тому краще, почавши в четвер, в суботу доробити, що не встигли, ніж в четвер, ніж в суботу, замість того, щоб молитися. От вранці йдуть дуже важлива служба, йде, на якій вже починають лунати такі ознаки воскресіння, коли священики в вівтарі переоблачають весь вівтар в білі одежі церковні, самі переоблачаються вже в світлі одежі, читають Євангелія, читають Паромії Старого Завіту, де згадується про велич Господня, уже як Бога-творця, законодавця. Не того, хто ведеться на розп'яття, як це в четвер ми читаємо ввечері Страсні Євангелія, в суботу ми вже читаємо уривки з Старого Завіту, де говориться про Господа, про велич Його. Тому суботній день краще залишити на те, що не встигли зробити. Так само, до речі, жони-мироносиці суботній спокій не порушували, лише докупили мира, яким хотіли потім в неділю помазати тіло Господнє. Страсна п'ятниця це такі строгі заборони. Чого не можна робити? В Страсну п'ятницю в першу чергу не можна працювати. Ми не працюємо в Страсну п'ятницю і застерігаємо людей, що ця робота не піде на користь. Ні для розвитку домашнього господарства, ні для взагалі справи, яку люди ведуть, бізнес якийсь. А Страсна п'ятниця – це день, коли ми цілковито занурюємося в той подвиг, який звершив Господь, і всі події, які відбувалися на горі Голгофа, а перед цим на судилищі, яке влаштували Сину Божому рід людський і його народ, і всі, які оточували його, кожен показав в ці дні себе тим, ким він є насправді. І тому якраз в ці дні ми себе теж випробовуємо. Чи ми ритуальні християни, чи ми готові і хочемо вічного життя, до якого закликає Господь. Далі я пропоную переглянути сюжет, що варто класти до великоднього кошика від нашої колеги, і продовжить розмову. Привіт! За декілька днів одне з найбільших релігійних свят – Великдень. Саме час подбати про святковий кошик. До речі, а ви знаєте, які продукти варто обов'язково туди покласти і що вони символізують? Якщо ні, ми детально вам розповімо про це. Варто додати в кошик шинку або ж ковбасу. Це символи душевної радості, що приходить від виконання людиною Божої волі, тобто посту. Обов'язково додайте до свого кошика сири, масло. Це молочні продукти, які є даром природи. Оскільки мати годує свою дитину молоком, так само і сир, і масло є символами милості Бога. Також до кошика рекомендують покласти хрін, як символ міцності духу людини. Найголовніше – це, звичайно, Пасха. Ангельський хліб, який є символом воскресіння та життя. Нині у продажу вони є на будь-який смак – шоколадом, цукатами та сухофруктами. Також популярності набирають маленькі пасхальні кексики. Ще варто покласти до кошика яйце. Воно символізує початок самостійного і неповторного життя. Писанка – це сире яйце, вкрите кольоровими геометричними або рослинними орнаментами, які символізують життя, достаток, вічний рух. Зазвичай її використовують як оберіг. Натомість крашенка – це варене яйце, фарбоване найчастіше в цибулині і вживається в їжу. За традицією, після освячення в місту кошика, господар або господиня пригощає усіх присутніх за столом, бажаючи кожному усякого добра. Сіль – необхідний продукт у житті людини, який додає смаку їжі. Він обов'язково має бути у великодньому кошику, тому що символізує зв'язок людини з Богом. Невід'ємним атрибутом великоднього кошика також є рушник. Нитка в ньому символізує життя, а сам рушник – вічність. Іноді говорять, що освятити ще можна й ножа. Він принесе благополуччя в дім.
А класти до кошика алкоголь, яблука чи інші фрукти вважається недоречним. Ми вже зібрали наш великодній кошик. Сподіваємось, всі теж зроблять це найближчим часом і освятять його в церкві. Але найголовніше – правильно зрозуміти і спожити вміст великоднього кошика можна лише тоді, коли думати перш за все про його духовне наповнення, а не матеріальне. Тож гарного вам Великодня! Доброго раночку, друзі, прокидайтеся разом з нами. Нагадую, що ми продовжимо говорити про Великдень. І у нас на гостинах владика Іоанн, митрополит Черкеський та Чигиринський, голова синодального управління військового духовенства. Тільки що ми в сюжеті переглянули, що кладуть до великоднього кошика. І в мене відразу виникає питання, що за релігійними традиціями дійсно можна класти до кошика? Ми тільки що побачили сюжет, я би ще додав, що традиційно кладеться вино. Хоча зразу, як голова товариства тверезості, я зауважу, що в древності під терміном «вино» древні наші християни і взагалі жителі Середномор'я оцього регіону і інші народи розуміли, в першу чергу, це сік будь-яких фруктів, в першу чергу, це винограда, сік. А чи він має алкогольні властивості чи ні, тоді взагалі поняття не було таке, як «броджений», тоді поняття про бродіння не було, тільки було поняття, чи він має властивості такі бурхливі, впливу на людську свідомість чи ні. Тому вино в древності – це був сік практично винограда. Або він пройшов якісь обробки термічні, там процеси бродіння, або ні – це було вино. І тому ми можемо в кошик покласти сік виноградний, ми можемо покласти кагор, який більш властивий в нашому понятті до вина. Але ні в якому разі, звичайно, не можна класти спиртні напої міцні, тому що це не є ні вино, це навпаки є шкідливий для людини, як я вважаю, наприклад, продукт зовсім не харчування. Горілку, коньяк ніхто не кладе до великого. Ні горілку, ні коньяк не кладемо. Ну і, звичайно, ні пиво ми не освячуємо ці продукти. Добре покласти в корзиночку свічку. Свічку запалити під час освячення, коли священики обходять, кроплять. З молитвою, з подякою Богові, що Бог нам дає ці дари, які ми посвячуємо для нашого смаку, для нашого життя. Я би хотів ще застерегти відносно одної практики, коли крашенки вкриваються такими поліетиленовими обгортками. Ну, по-перше, це шкідливо для екології. По-друге, на цих обгортках часто зображаються образи Спасителя, Матері Божої, Святого Миколая. І потім ми їх же ж утилізуємо, в смітник викидаємо. І для нас, християн, це просто недопустимо образи святі викидати в смітники. Тому краще обходитися без образів, звичайні яйця якимось. Візерунки можуть бути? Візеруночки. Може бути зображене якесь церковне спорудище, це можна допустити, але ні в якому разі не образи святих. А щодо фруктів, які у кошик можна класти чи не можна класти, овочі, бо на стіл великодній господині завжди готують максимальну кількість і фруктів, і овочів, які вже є зараз на ринку, сезонні. На ринку круглий рік є всі практично овочі. Ми не кладемо ті фрукти, які освячуються на преображення. Мед, в тому числі на макаве, ці речі ми не кладемо, але можна покласти якісь овочі, такі як огірки, помідори, спокійно в корзиночку, чесничок, чи що, зелень можна покласти, це все можна освячувати дійсно в кошику. Вважається, що Пасха пов'язана більше зі смертю. В стародавньому завіті Пасхою називали ягня, і воно символізувало Ісуса Христа, який помер за нас. Чи є тут дійсно місце радощам у цей день? Якраз Пасха – це є свято воскресіння від смерті, коли Господь смертю подолав, смерть якраз, але подолавши, Він воскрес. І тим самим явив ту істину, навколо якої і збудував свою церкву. Ворота пекла не подолають її. І як казав апостол Павло в своєму посланні, якщо би Господь не воскрес, то марною була би наша віра. І дійсно, це є свято радощів. І після цих скорботних днів згадувань його
зради з боку Іуди, бичування, оплювання і всіх оцих негативних речей від людського роду в бік Сина Божого, ми згадуємо його всепрощення, коли він навіть на хресті висячи казав: «Отче, прости їм, бо не відують, що творять», і показавши себе як того, хто прийшов спасти, а не засудити людський рід, ми на Великдень всіх вітаємо тою істиною «Христос воскрес» і відповідаємо: «Воістину воскрес». І під час служби ми читаємо послання святого Іоанна Золотоустого, де він свідчить від імені церкви, що прийдіть і споживіть цю радість всі, і ті, які постилися, і ті, які не постилися. Тобто всі рівні в цей день, для Бога всі улюблені. І тому так ми і один до одного маємо відноситися. Говорять, що Великдень – це не тільки різнокольорові крашенки і не тільки паски, а ще це особливе свято, яке наповнене традиціями. Чи є якісь застереження, чого не можна робити у Великдень? У Великдень не можна ні в якому разі напиватися спиртними напоями. Це є осквернення взагалі всього свята, це є образа, так би мовити, своєї гідності християнської. Треба обережно дуже відноситись до розговіння, тому що ті, які постилися, і різкий перехід на їжу не пісну, він має бути все-таки обережний. Тим більше, якщо в попередні дні взагалі не споживав хтось їжі, але, як правило, ці люди самі знають, як краще для організму переживати цей вихід із посту. І, звичайно, що в ці дні не треба ні сваритися, не треба ні ображати один одного, тому що заради чого ми проживемо це земне життя? Заради вічного життя. А в вічному житті ми всі один з одним хочемо все-таки жити в єдиному царстві, а не розділеному такими перегородками, бар'єрами, прірвами, які ми вибудовуємо взаємним осудом, якимось образами. І я, користуючись нагодою, ще хочу привітати всіх воїнів, які черкащани, які зараз на сході України захищають нашу свободу. Ми спокійно завдяки їм якраз можемо святкувати це світле Христове Воскресіння. Щоб Господь підтримав родини всіх наших воїнів, торкнувся сердець і втішив тих, у яких загинули хтось із родини. Тому що це свято в першу чергу життя. Хай це життя війде в наші оселі, в наші душі. А після церкви всі повертаються додому, вже після освячення, і сідаються за стіл і починають сніданок свій з освячених продуктів. От чому ця традиція є важливою? Адже говорять, що нічого не роби, потрібно після церкви сісти, поїсти те, що освятили, і потім вже до інших справ переходити. Чому ця традиція? Тому що ми споживаємо тілесну їжу, і це символічний символ життя, крашенку або яйце оце, як символ життя. Ми споживаємо пасочку, як символ майбутнього царства Божого, свого перебування. Це є символи. Але до цих символів ми все одно відносимося як до святинь, які посвячені з подякою Богові на честь Його воскресіння, на честь всього подвигу, який Він звершив. І ми, як Його послідовники, ми користуємося цими плодами. І нам важливо відчути їх не тільки ідеологічно, коли ми почули, послухали молитву, коли ми якісь почуття в своїй душі розбудили. Ми торкаємось цього ще фізично, споживаючи їжу. Бо і Син Божий прийшов не просто як дух якийсь на землю, походив між нами. Він прийшов, втілився, щоб його відчули, щоб його побачили, потрогали його. І після воскресіння він теж, являючись учням, казав: «Переконайтесь, що це я, не дух якийсь прийшов». І тому для нас світле Христове Воскресіння супроводжується ще оцими тілесними, так би мовити, атрибутами. І ми підтримуємо це і благословляємо, звичайно. Ми вам дякуємо за спілкування і детальну таку розповідь. Нашим телеглядачам ми пропонуємо переглянути сюжет про двох юних черкащанок, які створили виставку писанок. Детальніше знає наша колега з новин Тетяна Недбайло.
музеї народного мистецтва в Черкасах відкрили виставку «Пробудження». На ній містянам продемонстрували 24 роботи двох майстринь – Катерини Заріцької та Олександри Абрамчук. Дівчата працюють у техніках народного живопису, ниткографії та писанкарства. Виставка присвячена весні та прийдешньому Великодню. Робимо маленькі деталі, такі дрібні, але це дуже кропіткий процес, який займає дуже багато часу. Олександр Абрамчук демонструє картину «Різнобарв'я». Робота виконана у техніці ниткографії з елементами писанкарства та декоративного живопису. Задумка – це основна квітка, яка переходить в такий ажурний елемент зверху. Також зображено квітки зверху та посередині. Виконуючи свої роботи, дівчина використовує конопляні нитки. Розповідає, аби створити картину, потрібно мати неабияку витримку. Вкладаємо ниточки по порядку, також оці елементи, вони скручуються, а потім вже приклеюються на роботу. Найважчим елементом для мене була ось ця спіраль, така, вона викладена як такі листочки, квітки, але проблема в тому, що вона це одна нитка, яка складена, тобто це не один елемент, і вона постійно розпадалась. Мисткиня Катерина Заріцька із 8 років працює в техніці писанкарства, кераміки та народний живопис. Сьогодні на виставці презентувала триптихи картин. Один із них під назвою «Веснянки». Тому що вони в мене найбільше асоціюються з весною. Це пташки, які починають співати, квіти, які починають розпускатися. Намагалася доповнити все це, щоб воно виглядало як гармонійно. Для початку, щоб створити такий перехід, як тут, треба вибрати кісточку, яка саме краще підійде для такої роботи. Також фарба дуже важлива, щоб вона лягала на папір дуже гарно. Катерині та Олександрі по 16 років. Обидві вихованки студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки» вирішили організувати спільну виставку, бо віднедавна товаришують, розповідає Катерина. Вирішили об'єднатися, тому що Саша – моя краща подруга. Працювали над картинами у позорочний час. Іноді малювали уночі, каже мама Катерини Заріцької. До виставки мисткині готувалися понад півроку. Довго ми працювали з осені. Натхненно, іноді мама трохи наганяла. Вона з малку, в принципі, малює. А так, як пішли на гурток, почали ще більше, воно проявляється в неї. Іноді вона засмучується, що в неї не дуже виходить. Ну, потім, як я їй розказую, як в неї виходило там 2-3 роки назад, то вона підбадьорюється, сміється над тим, що було. Я прийшла до подруги своєї Абрамчук Олександри. Мені дуже подобаються її картини. Таке, навіть, ну, українське чисто. Дуже витончені візерунки, і це реально, я пам'ятаю, як вона казала, що на канікулах ми там відпочивали, а вона це все робила для того, щоб зробити виставку. Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми говоримо про чистий четвер і про підготовку до Великодня. І за кілька хвилин будемо говорити про традицію розмальовувати писанки. До нас завітає Вікторія Наумчук, етнограф, і ми зможемо задати їй запитання для того, щоб ви підготувалися гарненько до того, щоб розмалювати писанки разом із вашими рідними. А зараз ми передаємо слово нашим колегам із новин. За повідомленням синоптиків, 25 квітня температура повітря по області вночі 3-8 градусів тепла, на ґрунті заморозки 0-3 градусів, вдень 19-24 градусів тепла, у Черкасах вночі 1-3 тепла, вдень 21-23 градуси тепла. Невелика хмарність, без опадів, вітер зміни 3-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск дещо підвищений, впродовж доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться низькою. Суха та тепле повітря в дані години обумовлює високу небезпеку виникнення лісових пожеж, тому будьте обережні з вогнем на природі.
Доброго ранку, друзі. Ми сьогодні говоримо про підготовку до Великодня і вже готові розповісти вам із нашою гостею про традиційні орнаменти черкаських писанок. Хочу привітати вас, Вікторія. З нами сьогодні у студії Вікторія Наумчук, завідувачка відділом етнографії Черкаського обласного краєзнавчого музею. І перше питання до вас, Віко, коли з'явилася традиція розфарбовувати писанки? Добрий ранок всім. Перш за все, вітаю з наступаючими святами. Так, і хочу сказати, що ніхто достеменно не знає. Але саме приємне те, що при отакому, скажімо так, глибинному традиційному писанкарстві ми до цього часу маємо ось таку традицію. Є два джерела. Перше джерело – це, звичайно, легенди, які розповідають, коли почали малювати писанки. Їх дуже багато, безліч, вони неймовірні, цікаві такі, з елементами фольклору і так далі. Але інше джерело – це наукове джерело, яким користуємося і ми, це все ж таки археологія. На жаль, археологи не знайшли писанки або фарбовані, орнаментовані яйця із справжньої яєчної шкарлупи. Але ми маємо керамічні писанки. І взагалі на території України було знайдено близько 40 писанок. Уявіть собі, 23 має наша Черкащина. І вони неймовірні, цікаві. Це писанки керамічні, писанки калатальця. І навіть в нас у експозиції не так давно ми демонстрували фрагмент писанки керамічної калатальця, яке було знайдено неподалік від Черкас на станції Панське. Чи є схожі зараз ось тут, які орнаменти? Так. Ні, таких орнаментів немає. На тій керамічній писанці, яка має таке фрагментарне зображення, там хвильки, такі, які дуже нагадують собою хвилі річкові, водні, тобто водної такої стихії. На жаль, на цих писанках немає таких орнаментів, але тут дещо інше. Але у нашому місті, крім цих писанок, які ви, Віко, принесли до нас сюди у студію, у нас ще відкрилася виставка, на яку наші черкащани і не тільки і гості. Ми вас запрошуємо у сквері Юність, можна побачити різноманітні писанки великих і маленьких розмірів. І саме там зараз знаходиться моя колега Тетяна Зозуля. І ми хочемо зараз спробувати вийти на прямий зв'язок і поцікавити. О, доброго ранку! Тобі там у сквері Юність, як воно, тепло чи холодно? Танечка, розказуй нам те, що ти там бачиш. Дійсно, на вулиці тепліше, ніж у нашій студії. Так. Сьогодні я завітала в сквер Юніс продемонструвати фестиваль писанок, який вже представили вчора. Скажу, що фестиваль буде тривати до 12 травня, і містяни, і гості міста зможуть побачити всю майстерність наших мисткинь, тому що виставка дійсно велика. І зараз, Вікторія, я хочу продемонструвати, буквально так детально пройтися і показати, тому що тут, якщо ви можете бачити, позаду мене є і великі писанки, є і малесенькі, тому пропоную глянути вже більш детально. Ось, пропоную переглянути, така експозиція, коли демонструють маленькі, бачимо, що Великдень Черкасах, і бачимо, що ціла алея. Так, ціла алея прикрашена писанками, тому що наші майстрині готувалися. Можу сказати, що під кожною писанкою є навіть назва закладу, хто це підготувався. Тут ми бачимо, що це Черкаський національний університет. Яйце, райце. Якщо проходити далі, ми можемо бачити навіть такі ще прикраси, які ми прикрасили деревам. Можемо побачити писанки з різного матеріалу. Я так розумію, що і різна вікова категорія створювала їх. І хочу сказати, що навіть ті люди, які поспішають на роботу, вони все ж таки завітають у цей сквер, споглядають на ці всі писанки і починають фотографуватися. Зараз людей дуже мало, але сподіваємося, що до вечора, дійсно, я вчора бачила буквально, що людей дійсно багато. Ось вздовж вулиці я показую, що писанки все ж є.
І сподіваюся, що кожному, хто завітає сюди, дійсно сподобається, і вони можуть сфотографуватися. Вікторія, я пропоную тобі більше дізнатися вже у нашої гості все, а я поки що буду насолоджуватися цими витворами мистецтва від наших гостей. Ми радіємо за тебе і продовжуємо нашу розмову. Та яка ж кольорова гама характерна саме для черкаських писанок, для писанок, які малювали тут у нас на Черкащині? Ну, якщо говорити про кольорову гаму, то варто сказати, що писанка на території Черкащини, вона в основному була двоколірна або триколірна. Розуміючи і знаючи техніку накладання кольору, ми розуміємо, що перш за все це був білий колір. Після цього йшов жовтий колір, це ніжний, теплий колір. І після теплих таких кольорів, як правило, накладалися червоні кольори, бордові, такі кольори стиглої вишні. От в основному така була кольорова гама. Єдине, що хотіла з приводу такого сюжету, ну, застерегти, десь таке маленьке уточнення внести, тому що ми ну, так звикли все, що ми бачимо такої овальної форми, все називати писанками. Ну, варто Але є просто декоративні речі, так, які схожі на писанки, схожі. І вони з собою нічого особливого не несуть. Так, так. Це писанкові арт-об'єкти. От ми зараз у сквері дійсно бачили такі неймовірно гарні речі, які приваблюють око, це мистецькі витвори, да, це я дійсно арт-об'єкти. Я так розумію, що ті зараз писанки, які лежать у нас на столику в студії, вони містять у собі орнаменти, так, і які про щось символізують. Про що символізують? Хоча б якесь одне, наприклад, взяти яйце і розказати нам, про, про що символізує, ось, наприклад, це велике. Великі. Страусини. Ну, ось такими великими страусиними яйцями, хочу сказати, що ними прикрашали храми, великі будівлі. Це дійсно було щось таке святкове, неймовірне. Гарне. З приводу орнаментів можна говорити, скажімо так, довго, от, але ця річ, вона мистецька, це робота Ольги Михайлівни Мартинової, і кожен знак, кожен елемент, який є тут, він щось несе. Ми бачимо хрест, всім відомий символ життя, він по центру. Це символ от безконечності, хвиляста така лінія. Це ось така сварга, ви бачите, яка закручена. Це трикутники, розетки. Тобто вся оця така орнаментація, вона неймовірно позитивна, неймовірно така глибинна, символіко-оберігова. Але це якраз і є декоративна річ, якою можна прикрашати житло. Ті речі, про які ми говоримо, і вони є писанками, от я хотіла б вам показати, це ось, ну, будь-які речі, але вони, ну, перш за все, вони мають бути живі, повні, цілісні. Ті писанки, які повинні малюватися на оберіг, на таку, скажімо так, на речі, які мають символіко-оберігову сутність, це живі сирі яйця, які не є продуктом харчування до Великодня, а які є оберегами, і вони зберігалися біля ікон. Я знаю, що їх не тільки просто як оберіг робили, а їх ще й дарували. Була така традиція розфарбувати для когось. Так. І потім в цей день носили від хати до хати своїм рідним, близьким із хорошими якимись словами, з посланнями. Що це за традиція? Ну, бачите, на жаль, така традиція практично зникла. Тобто, як правило, всі збираються в родинному колі, хрестосуються, як кажуть, і б'ються потім крашанками. Да, так, б'ються, хоча, як кажуть, перш за все, ці дітей, в основному раніше, ходили діти малі, або ходили вже ближче до вечора дорослі люди. Як правило, діток називали хрестосульниками, або, а дорослих називали волочильниками, тому що вони ходили і від хати до хати один одного вітали. От, але така традиція практично зараз зникла, і треба сказати, що добре, що яйце і символ отакий залишився, і він собі, ну, от несе ту сутність, яку б хотілося донести нашим усім, тим, хто торкається писанкового мистецтва. Отож, оце писанка, яка справжня. Засохла, справжня, і вона є вже калатальцем. Можна так, тобто там яйце, білок з жовтком, вони засохли? Засохли, так, і вони можуть дуже довго зберігатися і нести от якраз ту сутність, відганяти злу силу, якусь там недобру силу. Ну, так як ми пам'ятаємо іграшки, якими ми
коли дітки маленькі плачуть, ми то відповідно беремо шумові такі предмети і торгкотим шумим для того, щоб їх заспокоїти або відігнати злу силу. Я бачу там яйце, воно дуже мені особисто схоже на шкрябанку. Може, так. Я помиляюсь? Так, ні, є. Все правильно. От якраз ми хотіли сказати, що є писанки, є шкрябанки. Якщо придивитися на ось цю декоровану таку річ, це якраз і є шкрябанка, вона повна, вона така, яка має бути. Вона намальована і декорована на сирому яйці, яке висохло на протязі року. Його малювала майстриня із Шполи, Інна Вовк, подарувала нашому краєзнавчому музею. І тут можна бачити ось таку пасочку, писаночки і маленький рушничок. Є маленька так... картина просто. Да, ну, просто да. От. Теж от її робота, але це ж арт-об'єкт. Річ, яка має оздоблення, декор ось таким бісером. Це не традиційна писанка, це не та писанка, але яка... Але подарунок вона дуже добре виглядає, і я з такими думаю, що церквами. приємно можна отримати. Підтримувати і таким чином традицію, але розуміти, що яйце має бути все ж таки традиційно сире, живе, і воно має бути, відповідно, з традиційними орнаментами. Бо говорили, що не можна міняти слів у молитві, і також не можна міняти орнаменти, які ми наносимо на писанку. На писанці. Ось я теж маю в руках таку мальованку, яка просто намальована, скажімо так, по білому яйцю, фломастерами кольоровими такими, ну, таку має гарну кольорову гаму, але це ж знову ж таки мальованка. Є в нас річ, яка теж може називатися писанковим арт-об'єктом. Це ось такі гусячі яйця. Це гусячі, да, вже яйця. Декорували як перепелині, гусячі, курячі, страусячі і так далі. Тобто яйце, маючи ось свою таку суть пробудження природи, пробудження всього навколишнього, елементи воскресіння. Да, це от просто вишита така от писанка. Це знову ж таки писанковий арт-об'єкт. Тобто ми не говоримо про неї. Це не традиційна крашенка? Ні, звичайно. Ну, от ми маємо таку річ, яку можна бачити і споглядати дуже, скажімо так, у близькому контакті. Це травлена писанка, яка здалеку практично виглядає як біле яйце, але зблизька ми бачимо її, що вона орнаментована технікою травлення. Тобто різні техніки, різні є способи декорування, але справжня писанка має бути, от, скажімо так, живою і справжньою. Із тих писанок, які ви принесли, чи є ті, які малювалися у нас на Черкащині? Так, я маю ось таку писанку, яку відродила і вже, мабуть, більше з 20 років написала працівник нашого музею. Вона колись очолювала відділ етнології. Це Корнієнко Галина Іванівна. Вона її намалювала, цю писанку, за книгою 1929-30 року. Це дуже. За книгою Агата Ангела Кримського «Звенигородщина з погляду етнографічного діалектичного». Вам дуже пощастило, Вікторія, що ви маєте поруч із собою таких талановитих людей. Ми вам дуже дякуємо за те, що поділилися знаннями, і тепер наші телеглядачі знають трішечки більше про традиції, про орнамент саме Черкащини. Ну і ми хочемо побажати всім вам гарного настрою. А далі пропонуємо дізнатися про традицію випікання Пасхи у однієї із черкаських родин. Валентина Коваленко – кандидат філологічних наук, літературознавець, письменниця, патріотка рідного краю. Змалечку залюблена у все українське, до 11-го коліна дослідила свій родовід, вивчає та популяризує народні традиції. З великим трепетом ставиться до православних свят, і випікання пасок для неї перед Великоднем – особливе свято. Валентина Михайлівна ділиться з нами секретами своїх бабусь. Ще від своєї бабки Ганни, від матері і від покійної свекрухи я підглядала, як все це тісто міститься. Якщо раніше на ніч баба Ганна
брала і запарювала, ту ж робила піченку, як казали, робила це все вона з вечора. То всю ніч, я знаю, бідненька вставала і кілька разів оце тісто перемішувала, перетовкувала його. А вже на ранок ми ще там десь дрімаємо, а вже у печі починає пахнути з печі. Тобто вже досвідок, а вона вже цей хліб садить. Валентина Коваленко цей процес оптимізувала, пристосувавши до сучасного ритму життя. Тому пече вдень, зазвичай у середу страсного тижня чи у суботу. Виливає у миску 2,5 літра теплого молока, додає одну пачку м'якого маргарину, 150 грамів дріжджів. Важливо тут знати міру, аби тісто не мало зайвого присмаку дріжджів. Додає туди півлітрову банку цукру, бо діти і онуки люблять солодке. Вбила туди 9 домашніх яєць. Для виразнення смаку паски всипає трішки ванільного цукру та солі. Я його це все зразу роблю, тепленьке молочко, і все. І зараз воно буде сходити. Я його розділяю, як правило, тісто, коли замішую, розділяю на дві частини у дві миски. І тому виходить так, що дуже воно швидше сходить. Бо якщо великий шмат тіста дріжджового, то тоді, звичайно, довше сходить. І потім, ретельно просіявши через сито, насипає борошно. Я знаю, що бабка Ганна моя покійна так довго його вимішувала, щоб не було ніде ніякої грудочки. Деякі господині скаржаться, що не вміють випікати паски. Все вийде, пояснює Валентина Михайлівна. Просто треба знати важливий момент. Його треба відчувати, по-перше. А по-друге, і найголовніше, замішувати паску треба і будь-який хліб із спокійною, гармонійною душею. Тоді оця енергетика позитивна вкладається у тісто, і тоді воно має випектися таке гарне, таке, як потрібно. Ретельно вимісивши тісто, господиня ставить його біля сонячного вікна у веранді, накриває рушником і залишає висходитися. Тим часом виробляє прикраси з прісного тіста для майбутнього здоблення пасок. Я люблю паски прикрашати колосочками. Колосочок – це символ хліба. Він дуже вигідно виглядає на пасках. А ось сюди можна по боках покласти, посидіти. Один листочок. А тут ось такий другий листочок. А тут ось такий третій. Виробляє паски і складає попередньо приготовлені форми, змащені олією. Пече багато, бо хоче не тільки рідних пригостити, а й відправити на схід України бійцям-захисникам. Змащі жовтком, аби паски не репали і були рум'яні. Вигорнувши жари з печі спеціальною лопатою, ставить туди паски, обов'язково перехрестивши святий хліб. Через 40 хвилин виймає готові, перевіряє. Поки гарячі, змащує їх яйцем і оздоблює. Я бажаю, щоб на той рік, як у нас кажуть в народі, цього дня діждати. А всіх здоровлю із Великоднем. Бажаю, щоб наша Україна була вільною, незалежною, такою пахучою, такою пасхальною, такою великодньою, якою ми її вимріємо багато-багато років.
Доброго ранку, друзі. Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні ми говоримо про підготовку до Великодня. І вже поговорили про традицію розфарбовувати, розмальовувати писанки, робити крашенки, дряпанки, мальованки і різні орнаменти побачили, які Вікторія Наумчук нам принесла сюди у студію. І зараз пропонуємо вам трішечки пофантазувати, а можливо у вас є час і ви разом з нами пройдете ось такий майстер-клас, який підготувала для нас Лідія Солодар. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Пані Лідія, найперше хочеться запитати, що потрібно зробити з яйцем перед розфарбуванням. Традиційно писали саме на сирих яйцях, оскільки у яйці вміщилася та вся сила, скажімо, вся така символіка цілого Всесвіту. Тому якщо вийняти серединку яйця, то зруйнувати ось цю символіку. Проте на майстер-класах ми розписуємо все ж таки на видутих яйцях, оскільки дітям це і простіше. І ми не створюємо обереги, ми навчаємося лише писанкарству. Але кожного року я пишу саме в чистий четвер, ось зараз і сьогодні буду писати впродовж дня, на сирих, традиційно, як писали, яйцях, буду освячувати. І у мене вже були такі обереги, як данина традиції, як споконвічно це робилося, і саме справжні писанки будуть і у мене. Ну і сьогодні я хочу запропонувати, як же ж саме розписувати, навчити писанкарство. Так, для цього нам потрібні якісь інструменти, які саме, крім яйця. Так, крім найголовніше яйця, ще потрібен писачок. Це такий інструмент, в який всередину кладеться віск. Будемо над свічкою його розтоплювати. Так, і він вже буде лишати лінії на самому яйці. Ну і, власне, потрібна фарба. У мене це анілінова фарба, традиційно брали із рослин відвари і вже в них фарбували. Ну, сьогодні так пришвидшено кілька секунд, і вже наша анілінова фарба так, вже створить нам писанку. Але я бачу, ось на цьому яйці вже такі є візерунки, такі лінії. А яким чином їх можна зробити? Так, ну тут є як послідовність народження писанки. Спершу на білому яйці наводимо лінії, які залишаться білими, ось можна порівняти писанка на початку і наприкінці. Ті лінії, що тут чорним воском наведені, тут залишається вже білими, коли віск знімаємо наприкінці. Потім від найсвітлішої до найтемнішої фарби зафарбовуємо від жовтої, зеленої. Потім можна такий секрет зелену фарбу змити, щоб взялася гарно червона фарба. І, власне, потім чорна найтемніша. Потім знімаємо віск, те, що ми сьогодні з вами побачимо, яким чином знімається віск. І, власне, народжується писанка. А скільки зберігаються взагалі ось такі писанки за часом і при яких умовах? Якщо ви говорите, що не виймати серцевину, то скільки може прослужити така писанка? Я маю писанки, які вже багато років у мене зберігаються, які просто всередині висохли. Але якщо писанка псується, дуже багато таких, що місяць пролежать і починає ніби плакати писанка, зіпсувалася, то її потрібно, якщо освячена писанка, то її потрібно або за текучою водою або спалити, або закопати там, де люди не ходять. Тобто не викидати із загальним сміттям. І вважається, що така писанка, яка заплакала, очистила оселю від сварок, хвороб, так, іншого негативу. Так, тобто вона очистила і свою функцію виконала. Пані Лідія, в нас, на жаль, мало часу, але ми пропонуємо вам перенести наше спілкування і продемонструвати все ж таки нашим телеглядачам, як вони можуть в домашніх умовах навіть створити такі візерунки. Ну, а зараз пропоную переглянути черговий випуск новин, а вже потім дізнатися секрети створення писанки. За повідомленням синоптиків, 25 квітня температура повітря по області вночі 3-8 градусів тепла. На ґрунті заморозки 0-3 градусів. Вдень 19-24 градусів тепла. У Черкасах вночі 1-3 тепла. Вдень 21-23 градуси тепла. Невелика хмарність, без опадів, вітер зміни 3-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск дещо підвищений, впродовж доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться низькою. Суха та тепле повітря в дані години обумовлює високу небезпеку виникнення лісових пожеж, тому будьте обережні з вогнем на природі.
Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні ми дізнаємося про орнаменти традиційних черкаських писанок і готуємося до Великодня. В нас на гостинах Лідія Солодар, яка продемонструє нам такий невеличкий майстер-клас, як розписати писанку. Отож, Лідія, з чого варто починати? Варто починати З налаштування. Наші пращури і жінки писали писанки вночі, тоді, коли ніхто не зорочить, ніхто не заважав. Вони читали молитви, вони налаштовувалися на відповідні думки, побажання, з якими будуть писати писанку. Тож я пропоную також кожному з глядачів подумки, побажати, що ж ви хочете найбільше. Ну, єдине, як я дітям раджу на майстер-класах, не бажайте смартфони, нові велосипеди і так далі. Писанка матеріальні речі не розуміє. Так, вона знає, що таке любов, здоров'я, дружба. Краса. Так, краса. Не дарма ж говорять, що гарна, мов, писанка. Відповідно, саме так. На писанках, мабуть, малювалися і орнаменти такі, які символізували красу, весну, народження, щось світле і добре. Сьогодні будемо малювати що? Сьогодні будемо малювати візерунок традиційний із Христинівського району. Це ружа із листочками. Один із найулюбленіших символів. Отже, розігріваємо віск, який вже є у писачку, над вогнем. Починаю я з того, що ставлю дві крапочки з одного боку і з іншого. І за ними вже будемо орієнтуватися. Це такий центр? Так. Через цей центр проводимо хрестик. Ось вже є згори. І якщо дивитися з боку на писанку, з'єднуємо ці промінчики із центральною нижньою крапочкою. Саме так. І таким чином у вас буде писанка поділена на рівненькі, скільки частин? На 4. Вам вдається досить такі прямі лінії, але якщо вони не будуть, наприклад, у початківців такі досить рівні, чи є? Так. Чи є це проблемою? Справа в тому, що важливо було, що намальовано на писанці, тобто що сказав, як що закодував писанкар, а вже які лінії, чи прямі, чи непрямі. Може, це була твоя задумка така? І через те ця лінія не пряма вийшла. Саме так. При тому, що дозволялося, не дивлячись на те, що є орнамент, який фіксований, і він про щось говорить, ось як вийшло. Уже є косий хрест. Коли поділили на 8 трикутничків всю писанку, це так початкова сегментація. Малюємо. Чи має воно якесь значення? Ось такі хрести, якщо ми малюємо початкові. Найголовніший символ взагалі в народному мистецтві – це сонце. І, власне, то ружа, яку ми малюємо зараз, це є втіленням сонця. А в сонця вже можна просити що завгодно – і здоров'я, і добробут, і любов, і красу, і врожай. Адже воно є найголовнішим і для наших пращурів, і зараз, звичайно. Уже в нас є ось така ружа. Перший символ, тепер ми чіпляємо ще листочки. Між промінчиками проводимо лінію і листочок. Цікаво, що ці листочки утворюють також цікавий символ. Що це за символ? Це сонечко, що рухається, тобто промінчики, які обертаються в певних напрямках листочки малюються. Так, які обертаються в один бік. Тобто це свастя, це сонце, що рухається весною на тепло, рухається вранці на день, тобто воно набуває сили. І такий самий символ малюємо з іншого боку, з першого. Дуже швидко. В Чистий четвер мали намалювати якнайбільше писанок, причому малювали одразу, припустимо, 30 писанок. Зараз фарби такі, що швидко фарбуються. А в давні часи у відварах то треба було півгодини, щоб писанки лежали в горщику із фарбою. І писали паралельно одразу кілька писанок або ж кілька десятків писанок. Хочу зауважити, що ви зараз можете дивитися, як розплавляється в писачку віск, але цей віск не із такої свічки, а це спеціальний віск. Він має чорне забарвлення, чорного кольору. І Лідія розповідала, що його можна замовити через інтернет-магазини, або ж використовувати не такий віск. І я гадаю, що і в художніх салонах він теж може бути. Хто знає. Ну, взагалі-то можна і самому зафарбувати, якщо є бажання.
питання. Якщо немає такої можливості, то можна звичайний віск, бджолиний, там, де є метод, є і віск. І той віск ідеально підходить. Тому шукайте бджоліні магазини, купуйте віск, який навощують на рамки бджолярі, і матимете у себе вдома на багато років, тому що вам того пласту вистачить надовго. Так, ось у нас вже є з двох боків однаковий візерунок. Традиційно писанка симетрична, тобто який з одного боку, або ж згори, якщо повторюється візерунок, згори і знизу. І далі чарівний процес якийсь. Так, опускаємо у фарбу. Тепер треба трішки почеклувати. З гарними думками, що нам потрібно в країні. Скільки хвилин ми так можемо занурювати, чи секунд? Ці барвники доволі потужні, то кілька секунд достатньо. Ну, якщо там десь фарба постоїть з місяць, можна додати оцту, і воно знову буде, набере сили. Так, ну і погляньте, кілька секунд, і наша писанка вже червоненька. Ага, бачимо, що проявляються такі білі лінії. Ми фарбували чорними, а проявляються білі. Ну, в тому розчині є оцет зараз? Є. Є. Так. Тобто будь-яка фарба, фарбник харчовий, він має розводитися водою по тому рецепту чи за тими рекомендаціями, які пишуть частіше за все на цих пакетиках із цим кольоровим фарбником. А потім туди ще додається оцет. Харчовий? Це не харчовий. Це не харчовий да, оцет? Хто знає, який з харчовими, а це фарби для тканин. Ага. Підходять. Ну, це спеціальні американські барвники, потужні. Ну, найкраще, що є, що щоб мені відомо. Щоб не відцвітало? Вони відцвітають, але вони фарбують яскраво, тобто ну, надовше писанку. Взагалі-то раджу писанку не тримати на сонці. Мене друзі із Іспанії мають мої писанки, то кажуть, відцвітають вони швидко, бо там дуже багато сонця. Тому в музеях як зберігається, там, де сонця немає взагалі експонати. І в мене там, де дуже холодно, навіть влітку. Моя писанкова колекція подалі від вікна для того, щоб все ж таки писанки моїх колег, писанкарів, я збираю колекцію, ну, залишалися яскравим якнайдовше. І тепер потрібно зняти віск. Раніше клали у глечик і у піч, яка ледь-ледь тепленька. І таким для чином... того, щоб той віск, який ми наносили писачком нашим, він розтопився. Його можна на батарею, щоб яйце зварилося. Ні, це не варто робити. Якщо в давні часи у печі тепленький віск стікав у глечику і потім просто ганчірочкою витирали зайвий віск, то зараз можна лише біля свічки, не над свічкою, інакше закоптиться, буде чорна писанка, вже всі наші зусилля будуть марними. А саме біля вогню достатньо для того, щоб віск розтопився. І знімаємо. Але потрібно бути і досить обережними, аби не опекти руки. А якщо це виготовляють маленькі діти, то за ними потрібно досить стежити, бути уважним такі, аби вони і не зіпсували таку писанку, і самі не пошкодили свої руки чи, можливо, волосся навіть. В процесі навчання все одно, як ти не крути, а один раз таки десь ти торкнешся до гарячого воску або до гарячої свічки чи до вогню. І але тут це не значить, це згадує. Не значить... свій досвід. Так, ну, це так само, коли ми готуємо щось перший раз, обов'язково ти десь не туди руку підсунеш і матимеш опік. Незначний, але все одно він буде. Вчора в мене на майстер-класі в бібліотеці писала дівчинка 2 роки, 4 місяці, Катруся. І написала писанку. Ну, звичайно, там візерунки не традиційні, швидше авторські, така імпровізація. Але вона писала дуже впевнено, тримала писачок, писала, ну вже брат її старший допоміг зняти віск. І чудова вийшла писанка, що мені дивуюся. Мої дітки робили в такому віці крапинки. Навіть синочка, якому завтра буде 8 років, коли йому було ще рік і 11 місяців, зробили крапанку, тобто він крапав свічкою, фарбували в різні кольори, і в музеї Гончара зараз та писанка, і має диплом наймолодшого писанкаря, зберігається. Тобто вже таке ціле покоління, яке зберігається. Я дивлюся, що ось там є верхня частина яйця, яку ми зараз бачимо на цих стовпчиках, на підставках, а є нижня частина яйця, яку ми не бачимо. І у вашому, от ви в руках тримаєте, мені здається, що тут дирочка, ні, немає? Так, це, ось яким я кажу, ми вчимось писанкарству, це де оберіг, це не повне яйце, тому я видуваю яйця для того, щоб вони зберігалися.
зберігалися. Ну, взагалі, в Коломиї музеї найбільшому саме з писанками мені розповідали, що не можна зберігати яйця, в яких всередині вміст. Ну, це за нормами, скажімо, санітарними не дозволяється. Тому навіть плівку всередині виймають для того, щоб в музеях зберігалась писанка. Тобто, це фантастичний процес для мене, тому що я не уявляю, як можна із такого яйця, яке не розбите, воно пусте, тут нічого немає. Є малесенький отвір, і з того отвору видути білок і жовток. Добре, я це розумію, але як зняти ту плівочку? Це знаю тільки коломийські майстри. Наступний ефір буде у Коломиї. Тобто вони розбивають, потім пап'ємаше обклеюють із середини. Потім складають так, що не видно. Це таке несправжнє яйце виходить. Ну, звичайно, це експонат, це як данина традиції, скажімо, але це не може бути ось тим оберегом. На сирих яйцях так, але ми би не встигли написати і зняти віск із повного яйця саме за той час, що в нас є. Тому ми так схитрували з вами, але навчили все ж таки, як писати. І те саме я пропоную відтворити. І сьогодні я буду відтворювати, але вже в такій атмосфері, якій потрібно, коли усамітнено, щоб ніхто не заважав, не дивився, і своїми думками створити вже писанку на сирому яйці. Але з технологією ви ознайомились. Так, Лідія, я хочу продемонструвати ближче, що у нас вийшло. Буквально, якщо ви бачите, за 5 хвилин ми змогли створити такий візерунок. Якщо ви пам'ятаєте, ми наносили чорними фарбами, точніше, не фарбами, а віском. Ось так. Але після фарбування він зробився білий. Ми вам дякуємо за такий майстер-клас. Бажаємо, аби всі ваші думки, які ви породжуєте при створенні писанок, вони втілилися. Нашим телеглядачам ми бажаємо сьогодні спробувати повторити, як вже сказала Лідія, тільки з гарними думками і, можливо, щось побажати, і воно обов'язково здійсниться. А далі ми пропонуємо послухати вам музичний кліп. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні варто поговорити ще й про Всесвітній день боротьби проти малярії. Як зазначено на сайті Рівненської обласної науково-медичної бібліотеки, малярія залишається однією з розповсюджених інфекційних захворювань на землі. Не дивлячись на запобіжні заходи, спрямовані на викорінення та боротьбу проти малярії, вона є небезпечною хворобою у тропічних країнах. Найбільш стійким осередком в світі є африканський континент. Висока захворюваність є і в країнах Південно-Східної Азії, Південній Америці. І ризик захворіти на малярію мають 40% населення світу. Тож Всесвітній день боротьби проти малярії відзначається 25 квітня. Він був заснований державами-членами Всесвітнього об'єднання охорони здоров'я на сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я у 2007 році. Так, за даними ВОЗ, симптоми малярії з'являються через 10-15 днів після укусу інфікованого комара. Перші симптоми – це лихоманка, головний біль, анемія, збільшення печінки. І якщо під час подорожі чи протягом року після повернення з країни, де відбувається передача малярії, у вас з'явилися такі симптоми, чи підвищилась навіть температура, негайно зверніться до лікаря і повідомте про історію власних поїздок. Лікування необхідно розпочати протягом перших 24 годин після прояву симптомів, інакше захворювання може мати тяжкий перебіг або ж приведе до летального випадку. Якщо ризик захворіти малярією в Україні високий, варто подумати про те, щоб придбати ліки від малярії і носити їх із собою. У дітей із важкою малярією розвивається не дуже добрі захворювання, анемія, дихальна недостатність чи мозкова форма захворювання. У дорослих відбувається ураження кількох органів одночасно. Так, ну а от як зазначено в департаменті охорони Запорізької міської ради, вони попереджають, що перед плануванням поїздки до іншої країни необхідно уточнити, чи є вона неблагополучною щодо малярії. Якщо так, то уникайте укусів комарів, використовуйте одяг, який прикриває тіло, репеленти, антимоскітні сітки та хіміопрофілактику. Також хіміопрофілактика залежить від країни, куди ви подорожуєте, і її потрібно розпочати навіть за декілька днів або навіть тижнів до поїздки. Інформацію щодо такої профілактики ви можете отримати у власного сімейного лікаря. Ну, а далі пропонуємо переглянути сюжет від наших колег Житомира про те, що діти радять робити, аби не захворіти.
одягатися тепло і соблюдати міри безпечності. На мою думку, щоб не простудитися, треба тепло вдягатися, займатися спортом. Треба тепло одягатися, ще треба слухатись маму, щоб одягатись тепло. І гуляти скільки потрібно. Треба одягатися тепло, але не дуже тепло, щоб ти не вийшов спотів, потім роздягаєшся, якщо тобі гаряче. Так можна простудитися, а потім сидіти вдома. Я, наприклад, не люблю сидіти вдома сама. Правильно харчуватись, одягатися за погодою. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Вже час дізнатися про ті події, які відбудуться найближчими днями у нашій постійній рубриці «Афіша дня». Тож, Вікторія, розпочинай! 25 квітня о 18:30 у Черкаському художньому музеї відбудеться концерт камерного хору «Канон». Як говорять самі учасники колективу, для музики немає кордонів, як і гарний настрій додає сил та натхнення. Ми співаємо для вас, тож приходьте! Так, у цьому році на Великодні свята буде проведений масштабний міський захід «Черкаський Великодній фестиваль». Починаючи від учора у сквері Юні, відбулося вже святкове відкриття проєкту «Писанковий рай» з виставкою вуличних інсталяцій великодніх дерев та писанок. Я сьогодні виходила на включення, тому тих, хто на сьогодні бачив, вони вже дізналися, що таке дійсно виставка є і що дійсно можна туди завітати. 25 квітня о 15:00 відбудеться чемпіонат області з гімнастики художньої за адресою вулиця Пастирівська, 102. Тож, хто займається і хто вболіває за гімнасток наших юних, можете приєднуватися до цих спортсменів. Так, а от вже 27 квітня об 11:00 у галереї Народного мистецтва України відбудеться майстер-клас з розпису великодніх писанок. Трішки побачити майстер-клас ви мали змогу сьогодні у нас на ефірі, а от уже більш детально навіть почути якусь історію ви можете на майстер-класі у галереї Народного мистецтва України. Також у ці дні з 24 по 27 квітня о 16 годині Черкаський художній музей пропонує вам дізнатися секрети старовинної техніки розпису та запрошує на майстер-класи із виготовлення писанок. Так, і сьогодні ж відбудеться відкриття навігації о 15:00 на річковому вокзалі. Жителі та гості міста можуть прогулятися Дніпром на теплоході та споглядати ці неймовірні краєвиди нашого міста. Тому ви можете із зі скверу «Юність», надихнувшись писанкарством і тими витворами мистецтва, які підготували гості і містяни, плавно переїхати на річковий вокзал і прокататися ще й на теплоході. І ще 27 квітня у Черкаському обласному краєзнавчому музеї відбудеться екскурсія «Просто неба. Історія Черкаського Хрещатику». Ви почуєте цікаву розповідь про архітектуру, історію та відомих людей, що жили на цій вулиці в різні часи. Тож 27 квітня, 15:00, і ви зможете дізнатися про все, що стосується вулиці Хрещатик. Так, і ось вже 25 квітня у програмі «Звіти наживо» на UA Черкаси звітуватиме секретар Черкаської міської ради Ярослав Нищик про діяльність профільних комісій, пошук компромісів, кадрові ротації. Говоритимуть 52 хвилини у прямому ефірі. Тож вмикайте о 19:20 і ви можете ще до цього часу написати своє запитання на фейсбук-сторінки або ж зателефонувати у прямий ефір і запитати саме те, що вас цікавить. І, відповідно, сьогодні ж отримати відповідь у прямому ефірі. Також ви можете уже сьогодні ввечері розпочати розписувати писанки, розфарбовувати їх, або ж крапанки робити, чи шкрябанки разом зі своїми дітьми, зі своєю родиною. Або ж самостійно, тихенько, так як розказувала нам Лідія, майстриня, яка фарбує писанки уже не один рік. Ну і хочемо вам побажати всього світлого і доброго у цей день. І Вікторія, не тільки ти знаєш, в цей. Ось ти розповідаєш, я надихнулася вже, що після
ефіру прийти, почати додому розписувати писанки, можливо, навіть випікати паски, тому що сьогодні наша колега Оксана Савенко, це така дівчинка, яка постійно щось приносить нам солодощі, якісь смачне у студії, такі смаколики. Вона підготувала на наш ефір ось таку композицію, ви можете бачити. Я так думаю, що вона всю ніч випікала для того, аби порадувати сьогодні і продемонструвати, що уже незабаром свято Великодня, воно відбудеться, потрібно готуватися. А от саме чистий четвер – це найкращий день, коли варто розпочинати все заново, можливо, так, із своїх власних думок, із прибирання у квартирі і очищення від всього лихого. Ми вам дякуємо, що ці дві години ви провели разом з нами, бажаємо вам гарного дня. А ми зустрінемось вже завтра о 7:00.